Добрий ранок, Україна! Вітання від групи «Привид». Як бачите, всі цілі, всі здорові. Група не має безповоротних втрат. Працюємо, як і працювали в напрямку Бахмута. Значить, стосовно ситуації в місті Бахмут, вона як була стабільна, так і залишається. Хірячимо орків, даємо їм чітких люлей. Кожен день група показує і підтверджує результати свої. Значить, стосовно тих військ, які там знаходяться, хочу наголосити, що там зайшла десантура російська, яка також втрачає свій особовий склад. Ми, як були на вищому рівні пілотному, так і залишаємося. От. Як бачите, посмішка є на наших обличчях. Значить, хотів побажати Україні чудового літа, наснаги, перемоги і позитивного емоційного стану, друзі, тому що завдяки йому ми обов'язково переможемо. Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава!